купали з хлопцями водяне тоненькі піски, опитне. Після цього всього вже відірвали аеропорт, відіслали нас в Авдіївку. Ну і вже в Авдіївці ми проходили далі всю службу. Ну і так вийшло, що в один день вийшли в Ясіноват з розвідкою, там побули, коли верталися назад, підірвалися. Ми не дійшли до своїх метрів 100-150, до нашого вже поста підірвалися. Ну і Діма, брат Андрія, побачив, що підірвалися, почав бігти на допомогу. Так як там все було замінувано, теж зірвав мунку, загинув. Вони до кінця виконали свій громадянський обов'язок, героїчно загинули, обороняючи нашу незалежну Україну від підступного ворога. І сьогодні ми хочемо через рік після їхньої загибелі відкрити пам'ятну дошку для того, щоб покоління, які будуть вчитися в школі після них, пам'ятали про їх подвиг.